цій лабораторії бджоли співіснують зі специфічними циліндричними конструкціями. В університеті австрійського міста Грац науковці розробили маленькі автономні роботи, покликані взаємодіяти з бджолами. Комахи сприймають їх як членів своєї спільноти. Фахівці, обізнані з поведінкою бджіл, вперше зможуть впливати на них із середини вулика, а це допоможе їм розробити нові методи захисту як цього загроженого біологічного виду, так і навколишнього середовища загалом. Робот може трьома способами впливати на бджіл. Це температура. Оці металеві пластини вкриті воском. Робот може нагрівати їх, а бджоли тягнуться до теплоти. І ще в роботі є щілини, якими лагідно видувається повітря. А це перерозподіляє потоки бджіл, коли вони перебувають не там, де нам треба. І вібрація. Роботи здатні вібрувати. Для нас це сигнал, що бджоли реагують на вулик. Торік Організація Об'єднаних Націй оголосила 20 травня Всесвітнім днем бджіл. Ініціатором такого рішення виступила Словенія, запропонувавши відзначати цей день саме у травні, коли медоносні бджоли у північній півкулі найактивніші, а потреба в запиленні найвища. Запровадивши цей день, ООН прагнула насамперед підвищити обізнаність широкого загалу з важливістю бджіл та інших запилювачів і допомогти науковцям разом з громадськістю вжити дієвих заходів до виживання бджіл на благо усього людства. Бджоли і дике запилення надзвичайно важливі для біорізноманіття екосистем, а також для продовольчої безпеки. Так, упродовж десятиліть бджіл використовують як біологічні показники забруднення навколишнього середовища. Під егідою Євросоюзу було запущено проект, у рамках якого проходить навчальний курс, спрямований, зокрема, і на захист загрожених біологічних видів. Координатор проекту Томас Шмікль, професор зоології в університеті міста Грац, стверджує, що роботів, інтегрованих у біоспільноти, надалі можна буде використовувати у біологічних дослідженнях, а також для управління різноманітними видами тварин. Ми йдемо до бджолиного вулика майбутнього. Ви знаєте, що нині бджолиний мед перебуває на межі зникнення. Це загрожує сільському господарству, а отже і нам, бо ми споживаємо мед. Ми збираємося розробити бджолиний вулик майбутнього, в якому буде задіяно дещо інші технології, але використано ті самі принципи, що й раніше. Ці принципи ми окреслюємо вперше, бо нині їх ніхто не знає. І з цим новим вуликом будемо зміцнювати спільноти медоносних бджіл задля їхнього виживання. Це також позитивно позначатиметься на довкіллі і, звичайно, матиме і економічний ефект. Народжується новий бджолиний вулик. Можливо, на їхню появу відтепер впливатимуть роботи. Життя бджіл, як і все у сучасному світі, зазнає змін. Та головне, щоб вони були на краще.